Вітаю вас! Пройшла інформація, що міністр оборони Олексія Резнікова поміняють на іншу людину. Навіть назвали можливу кандидатуру. Руслан Умеров. Він був депутатом фракції «Голоса». Зараз він керівник фонду державного майна. Тобто, ну, не випадкова людина, і от його планують зробити міністром оборони України. Можливо, зробить. Запитання до вас. Як вважаєте, а от стане Руслан міністром, корупції не буде в Міністерстві оборони? Чи як? А? Ну, знаєте, завжди говорив і ще раз повторюю, не треба ламати те, що добре працює. Да, я знаю, що ви лаєте мене і проклинаєте, ще є, да, я знаю. Правда завжди очі ріже, це я знаю. Я розумію, що ви не пам'ятаєте 1996 рік. Та я теж не дуже пам'ятаю, але в цьому році я написав статтю, яку надрукували в газеті «Бізнес». Можливо, хтось цю газету ще пам'ятає, можливо, вже не пам'ятає, її вже давно нема. І в тій статті, ну, фактично я, ну, як би сказати, крамов. Ні, я так більш м'яко написав, що корупція не створює проблеми для економіки. Що більше створює боротьба з корупцією. От боротьба з корупцією створює. Тоді фактично я, ну, як повторив, це не моя цитата, це цитата, яка сформувалася 2000 років тому. Да. І 2000 років вона перевіряється, вона правильна. Розумієте, 2000. Да. Китай виникла і вона працює чітко. Ні, я не жартую, я говорю серйозно. Тому от дурні, які говорять, треба поміняти. Да, говорить, 2000 років працювала, а тепер да. Ви що, дурні? Я розумію, що ви дурні. Да. Дивіться, є дуже проста цитата. Бізнес працює добре, коли він чітко знає, з ким домовлятись, кому заносить. Любий бізнесмен це теж дуже чітко знає. І завжди скаже, що якщо він знає, з ким домовлятись, кому заносить, як годин, як часик, інвестиції, надходження, затходження, все працює. Як тільки... Ну, чому я цю статтю написав, ну, вже не пам'ятаєте Лазаренка, да? Лазаренко, Кучма, там оці всі події, напівподії, ось. І там теж відбувалася та ситуація, що ротації велись, і мені бізнесмени якби скаржилися, ну турня, ну нафіг, ну тебе ж стільки-тільки вибудували, є скіп, все. Вони поміняли, прийшли нові, ой, все по-новому. Ну що значить по-новому, це ж не робота. Прав? Да. Але це не я, це китайська мудрість. 2000 років перевіряли. І дійсно ситуація, навіть був такий етап в історії Китаю, коли, як вам сказати, один з китайських імператів, ну, розумію, що хабарі завжди дають. Він єдиний, як би встановив, не вище. Менше можна. Логічно. Але дійсно, історія світу знає, як тільки чітко розсідаються, є зрозуміло, з ким домовлятися, з кому заносити, економічне зростання. Просто зашкалює. Як тільки починаються реформи, хана всі. Тому що це дійсно проблема. Ні, дивіться, яка ситуація, ну, ви знаєте, там, ще сказати, от я зараз про Майдан скажу, ой, скільки там. Я на кого взяти, не заперечу. Ні, система вся будувалася, при Кучмі те ж саме, при Ющенко, що різниця була, ні. Але коли на Майдані кричали, от зараз, ми, не буде хабарів, я говорю, брехня. І хто правий? Я правий. Да, не заперечую, при Януковичі взяти ж таки. Обрали одних, прийшли інші. Може, пам'ятаєте, зразу після Майдану дуже часто міняли керівників податкових. Знаєте чому? А ці дурні приходили, вони таке брали, що, пам'ятаєте, просто нікуди, ну, я скажу, через край. Що навіть самі, хлопці, ну так же не можна. І міняли, поки так трішки не вляклося. Потім, пам'ятаєте, Зеленський. От він зараз корупцію Порошенка! Я говорю, брехня! Хто правий? Я правий. Розумієте, така ситуація, від того, що ви зараз поміняєте Олексія Резнікова, нічого не поміняється. Тим паче він дійсно не бере. Правильно. Просто механізм працює так. Він якраз від цього нічого немає. І немає. Ні, він дійсно працює трошки по-іншому. Його, як би сказати, царствує в другому. І прийде на уміст те ж саме. Розумієте, яка ситуація? Це ж не беруть.
А це дійсно сама система. Вона так побудована, так працює і в Україні, і в США. От у нас на загалі. От Євроспільнота нам обіцяла надати снаряди, не надав. Звичайно, не надала. А підмазати? Що дурні? Ума не хватило. От бути без снарядів сидіти. А підмазали? Хопа! І снарядики пішли. Отак це працює. А якщо ви дурні, то ви дурні. Вам народна мудрість говорить. То, що не змазане скрипи. Ви що, вже повністю дурні? Не розумієте, що там беруть хабарі тех? Тільки треба більше дати. Тоді все буде. А якщо ви дурні, чекайте. Ні! Підмажте! Підмажте! І будуть снаряди! Підмажте, ракети будуть! Ей, дурні, дурні. Читвачі, оце є горе, що збирається дурні. Ні, там, де вам таку дурню говорили, там нема. Там беруть, але в очі плюють і говорять, ми беремо. Але називаємо це лобіювання. О, так це робить. Ні, я не жартую. Свій час був скандал дуже великий. Свій час це мається 70-ті роки, тоді, розумієте, зараз якби такий скандал, про такий скандал можна написати в Росії. В Україні не напишуть. А тоді був радянські часи, і в радянські часи писали. Скандал був наступний. Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки заказало військово-транспортні літаки. Да, так, заказало відповідно в американській компанії, і там розслідування, до розслідування, скоріше за все, дали не тому, кому треба, цей образився і випливо. І хабар, скандал, і відповідно все було так, що бачите, дають на лапу, і в результаті цього ці літаки купують, дуже дорого, ціна завищена, там оце, все, все, все те, що зараз. Все. Ну, відповідно, Америка, імперіалізм, СССР добре, ну там, чому писали, говорять, от бачите, хабарі взяти. Давали як? Лобісти. Лобісти. Ні, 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 люди добре, ніхто не носив. Так, да, ця компанія, яка виробляла літаки, дала, ну, заплатила лобістам. Велику суму. А лобісти профінансували, ну там красиво, сенаторів і ці проголосували. Ну, там вийшло так, що купили дуже дорого. Що може купити було дешево. Конкурентів. А вони купили дорого. Говорить, ну там такі літаки класні, ми там і купували. А потім говорить, а чому так? Ну так, ну так от, так, так от. А! Так воно працює. Хочете? Працюйте правильно. Для чого існують лобісти? Для чого існує ця система? Систему ламати не треба, і вона буде працювати. Взагалі зрозуміти правильно. Хто займається бізнесом, дуже добре знає, що корупція – це не проблема. Хто не займається бізнесом, лається. Хто отримує, помалкиває, хто не отримує, ой, лається ще більше. Ще є, є. Просто зрозумійте нарешті. Система, вона є система. Так, можна по-різному називати. Корупція, лобіювання, ну, деякі називаються представницькі витрати, деяких називаються адвокатські витрати, консалтинги. Ой, Боже, ви не здивуєтесь. Коли от буває, читаєш звіт, ні, зараз читаєш великого емітента, великого, ви звичайно, звіти вряд ли читаєте, да? Я розумію. І там річний звіт, вони розшифровку дають, витрати, смотриш, консалтинг, ну, послуги. Читаєш, 12 мільйонів доларів, говорить, ніфіга, консалтинг, да? Консалтинг, угу. Совет на 12 мільйонів, угу. Да, да. Без совета никак, да. 12 мільйонів доларів. Буває, буває. Всі ж знають, що це хабар. Не роблять вигляд і будуть робити, чи ні? Консультація на 12 мільйонів доларів. За рік. Цікаві консультації, брати. Та ще що хочеться. Так що все дуже просто. Хоча, ну, можна поміняти міністра оборони. Від цього нічого не поміняється. Те ж саме стосується Росії. Там теж. Чому ці всі Пригожини, Шойгу так далі? Да, за кормушку. А що ж ви хочете? Да, на сьогоднішній момент зараз максимально хлопці хочуть скинути Шойгу, щоб поставити свої. Да, він огризається. Да, Путін теж там огризається, порядок ставить. Хто вам сказав, що там чим-то відрізняється? Те ж саме, відкати за нос. Все просто. Так що, якщо вам хтось починає розповідати про боротьбу з корупцією,
Ну, можете посміятися. Не треба ламати те, що добре працює. Хоча ламають зараз. Великі рахунки, говорю, що якщо б не ламали систему, от вона вже вибудувалась, працює, і вона дає ефект. Ну, вже чітко зрозуміло, вже немає цього. А от коли міняють міністрів, міняють владу, перестановки, я багато разів говорив, що саме ідеальний варіант, коли швидко після будь-якої революції розсідається, і воно працює. От коли затягується процес, нічого не працює. Так воно є. Ну, а війна це ще гірше, самі розумієте, тут одне з іншим ламається. Так що, запам'ятайте раз назавжди, якщо я щось говорю, я говорю правду, яка очі ріже, а ті дурні говорять дурність. Це факт. Дякую за увагу. До побачення.